Тема дня на Суспільному. Харків. Я Валерія Гицько. Жестовою мовою перекладає Світлана Шпак про роботу Харківського обласного лабораторного центру в умовах поширення коронавірусу і карантину. Говоримо з Любов'ю Махотою, керівницею лабцентру і виконувачкою обов'язків головного санлікаря області. Вітаю вас у нашій студії. Дуже раді бачити. Добрий день. Я вам вдячна за запрошення і з задоволенням поговоримо про нашу роботу. Ви щодня даєте статистику виявлених випадків коронавірусу. Що можна, це була інформація на вашому сайті станом на ранок, що можна говорити зараз про динаміку? У нас продовжує тривати нарощування, там, зростання кількості, чи вже якась певна стабільність, чи є вже десь погляди на зменшення? У нас з 10 квітня по 19 квітня був пік, було зареєстровано 61 випадок в цей період. При тому, що на сьогодні ми маємо 84 випадки на ранок і станом на 15 годин сьогодні іще плюс 7 випадків. Ітого 91 випадок. Це пов'язано... Цей зріст, різкий, можна сказати, зріст, пов'язаний з запровадженням сплошного скринінгу лабораторного хворих на пневмонії. Було досліджено, якщо на сьогоднішній день ми дослідили більше 1200 осіб, то десь близько половини – це дослідження хворих на пневмонії. Тобто це близько 600 людей. Це усі хворі на пневмонії в області станом на зараз? Чи ви не всіх ще перевірили? Ми перевірили, було видана постанова моя, як головного державного санітарного лікаря області. Прийнято таке рішення і згодом, через пару днів, були внесені зміни також на національному рівні до наказу Міністерства охорони здоров'я 722, де було запроваджено, що ставити підозри сімейні лікарі і лікарі стаціонарів повинні всім особам, хворим на пневмонії. Тобто на Харківщині раніше це почали робити, да, перевіряти хворих, да, на, да, пневмонії. Да. І ми вважаємо, це добре ми зробили, оскільки нам вдалося виявити, як я сказала, десь половина досліджень, ну, орієнтовно, це дослідження хворих на пневмонії, і нам вдалося виявити близько 50 випадків на хворих на ковід завдяки дослідженням хворих на пневмонію. Чи з'ясовували, звідки у цих людей міг з'явитися коронавірус? Чи це все люди, які десь були, десь їздили, чи вони контактували, чи це вже всередині вони області на той момент отримували цю інфекцію? Звичайно, з'ясовується, кожний випадок COVID-19 підлягає епідеміологічному розслідуванню. Причини різні. Є випадки і завезені за кордону, і вже мають місце контакти. Ми досліджуємо, якщо раніше ми на початку реєстрації випадків захворювання реєстрували тільки підозрілі випадки, лікуючий лікар, сімейний чи лікар стаціонару виявляв підозру на ковід, де було робоче визначення випадку, і тільки по підозрі доставлявся матеріал для дослідження на методом полімеразно-ланцюгової реакції. Але ж на сьогодні це досліджується пневмонії, додавалися до цього розряду, а також всі контактні досліджуються. Чи плануєте, ну, ви, зокрема, розширювати список людей, яких мають перевіряти на ковід? Ось додали людей з пневмоніями, можливо, ще якісь хвороби специфічні? Ні, таке ми не розглядали. Достатньо контактних, великий круг контактних осіб, я вважаю, на даний момент достатньо буде їм провести дослідження. Чи очікуєте сплеску після Великодня, після поминальної неділі? Це важке запитання, оскільки вірус не вивчений, вже про це говориться. Але ж хотіла подякувати свідомим громадянам, які дійсно залишилися вдома і не пішли святкувати ці свята.
Але ж, як показує практика по Україні, 130 тисяч, по місту Харкову говорять 6 тисяч, наскільки вона достовірна. Люди, які пішли. Пішли. По цьому все може бути, можемо очікувати початку травня. За нинішніх цифр, за нинішніх умов, за нинішнього ступеню дослідження і вірусу, його розповсюдження, прогнозувати, чи пройшли ми вже пік на Харківщині, чи буде ще якесь зростання, і як довго це триватиме? Чи можна розраховувати і прораховувати, і прогнозувати? Ну, дивлячись на статистику України, на статистику нашу, з введенням карантину пішов якби полога крива, і утримували ми її на одному рівні. Як ви сказали, якщо не буде сплеску завдяки проведеним святам пасхальним, є надія, що ми зможемо утримати цю ситуацію, і саме головне, не одномоментно не збільшити кількість захворювань, щоб справились наші лікарні. Про поширення хвороби. Люди ходять не лише у церкву, люди ходять на ринок. І зараз, за розпорядженням головного санлікаря України, заступника міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, усі продовольчі ринки мають бути закриті, але у Харкові вони працюють. Сьогодні це бачили кореспонденти новин нашої редакції. Цю ситуацію вчора, 21 квітня, на селекторній нараді голів облдержадміністрації з керівником Офісу президента Єрмаком, повідомляє сайт президента України, я процитую шматочок повідомлення, у Харкові та Одесі вони, тобто ринки, продовжують працювати, адже очільники вказаних міст не ухвалили рішення про їхнє закриття. Ми піднімемо це питання більш серйозно з президентом і міністром внутрішніх справ, зазначив Андрій Єрмак, кінець цитати. Я попрошу зараз режисерів дати нам коментарі Харківського міського голови і голови Харківської обласної державної адміністрації. Ринки? А це не наше повноваження закривати ринки. Це повноваження санітарного врача. У нас в місті немає санітарного врача. Немає. Санітарний врач знаходиться, виконуючи обов'язки санітарного лікаря, в обласному, називаємо так, підпорядку. Ну, позиція Києва, як і моя, по вертикалі, вона досить чітка, жорстка і зрозуміла, що ринки необхідно закрити. І це не питання санлікаря, а є певна нормативна база, яка доведена до Харківської міської ради. Вона є теж досить простою і зрозумілою, і там чітко зазначено, що необхідно закрити усі ринки, окрім не роздрібної, а оптової торгівлі. Прокоментуйте, будь ласка, ситуацію. Ви як державний санітарний лікар. Ринки у Харкові працюють. Хто мав би їх закривати? Чиї це повноваження? І що входить у ваші повноваження у цій ситуації? Я абсолютно згодна з Олексієм Володимировичем. Кучером, да. Оскільки моя думка була врахована на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій. Обласної комісії з надзвичайних ситуацій. І на цій комісії було прийнято рішення рекомендувати всім органам виконавчої влади долучитися до цієї акції і підтримати рекомендації. Постанова головного державного санітарного лікаря також рекомендувала органам влади, обласним адміністраціям заборонити роботу ринків продовольчих, промислових, змішаних. Це рішення було прийнято на комісії обласній, було доведено і рекомендовано органам місцевого самоврядування прийняти таке ж рішення, аналогічне. Зараз ми чуємо, що міський голова говорить, що це не повноваження Харківської міської ради займатися цим питанням. Ваші дії як санітарного лікаря у цій ситуації, ви щось маєте зараз робити? Ось ринки працюють, не виконується постанова головного державного санітарного лікаря. Я хочу прояснити ситуацію стосовно мого уповноваження на здійснення повноважень головного державного санітарного лікаря Харківської області в сфері епіднагляду, спостереження, обліку, реєстрації інфекційних захворювань, ліквідації епідемій
крім контролюючих функцій та надання дозвільних документів. Тобто контролюючі функції зараз на кому? Контролюючі функції на Держпродспоживслужбі, яка на сьогодні є правонаступником реорганізованої державної санепідслужби України. Тобто саме вони мають зараз закривати ринки? Або якось виписувати приписи на закриття? Думаю, так. Да. Справа в тому, що коли реорганізовували санслужба, її функції були розділені на три групи. Одна група залишилась за нами, як Міністерство охорони здоров'я, група інфекційних, неінфекційних захворювань. Держпродспоживслужба, контроль, нагляд. І ще одна – це Держпраці. Туди пішла, пішов розділ гігієни праці. І в кожній з цих груп надані повноваження на здійснення повноважень головних державних санітарних лікарів в своїй сфері. Тобто у цій ситуації ви зробили усе, що від вас залежало? Я вважаю, так. Ви вже сказали про працю. Ось з 91 виявленого випадку захворювання на COVID, 14 – це медики, за інформацією Харківської обласної державної адміністрації. Це приблизно кожен сьомий захворілий медик. Чому так? Чому так багато медиків у цій статистиці, за вашими дослідженнями? За нашими дослідженнями, дійсно, 14 медиків на сьогодні захворіли на COVID. Із них не всі мали контакт з хворими на COVID, не обслуговували, не доглядали за хворим на COVID. Це тільки деякі із них. Ми можемо, аналізуючи цю ситуацію, припуститися, що є такі випадки захворілих серед медичних працівників, які захворіли в побуті, як звичайна людина, і зайшла в лікарню і занесла туди цю хворобу. А яких випадків більше? Людей, які контактували, медиків захворілих, які контактували з пацієнтами, які мають COVID, чи ті, які іншими шляхами отримали цей вірус? Половина приблизно. Половина. Ті медики, які такі через контактування з пацієнтами отримали вірус, це недостатній захист цих медиків? Чи недостатньо відповідальне або там обережне ставлення до ситуації? Можливо, несерйозне ставлення до поширеної інформації про те, як треба берегтися? Відповідно до постанови Кабінету міністрів 337 про порядок розслідування нещасних випадків і професійних захворювань, роботодавець повинен створити комісію, надати екстрене повідомлення в службу Держпраці, соціальний фонд, профспілки. І вони, ця комісія розглядає уже детально і з'ясовує, чи це захворювання буде пов'язане з професією, а чи ні. Уже висновок комісії поставить крапку в цьому питанні. Ну, я трошки про інше запитувала. Чи може бути така статистика захворюваності серед медиків пов'язана з тим, що, наприклад, не вистачає масок захисних, не вистачає костюмів, окулярів, можливо, якісь, або недостатньо серйозне ставлення. Маска є, але, ну, спустили на підборіддя. Це індивідуальне ставлення кожного. Є медичний працівник, який буде, як і кожна людина, незалежно від професії. Одна свідомо відноситься до карантину, інша – ні. Аналогічна ситуація може бути і серед медичних працівників також, я вважаю. На сьогоднішній день я не можу сказати, що їм не вистачало маски чи захисного одягу, і через це вони захворіли. Я на 100% впевнена, що на сьогодні цього не може бути. Можливо, не повністю в подальшому забезпеченні, ну, я не можу говорити за лікувальні заклади, але я впевнена, що на сьогодні вони забезпечені. І сказати, що захворіла медична сестра лікувального закладу через те, що їй не дали маску, мені в це дуже не хочеться вірити. Скільки зараз лабораторій у Харкові роблять взагалі тести, ПЛР-тести на COVID-19? В Харківській області, на відміну від інших регіонів,
України. Є лабораторії в інфекційних лікарнях, як в дитячій, так і в дорослій лікарні. Крім того, ще проводить дослідження, наскільки я знаю, приватна лабораторія здоров'я. І дві лабораторії нашої установи – це вірусологічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій. На початку минулого тижня вашу лабораторію отримала верифікацію від Національної референс-лабораторії. Ну, по-перше, ще раз нагадайте, що це означає. Що це означає для нас, мешканців області, у випадку виявлення, точніше, взагалі, в ситуації з виявленням COVID-19? Верифікація – це підтвердження можливості лабораторії отримувати достовірні результати. Для чого вона потрібна? Верифікація потрібна, щоб впевнитись в тому, що лабораторія здатна певним методом дослідження видавати достовірні результати. Тобто раніше, до минулого тижня, спочатку ви встановлювали, потім підтверджувати ці результати мала київська лабораторія. Зараз ви робите все це самотужки, вас підтвердили, да. І підтверджуєте, і негативні результати видаєте повністю, і те, і інше у вас верифіковано, да, так? Так, да, так. Да. І я хотіла сказати, що ця верифікація передбачена ДСТУ ICO 17022. Наші лабораторії, і вірусологічна, і лабораторія особливо небезпечних інфекцій, акредитовані Національним агентством з акредитації України на відповідність вимогам ICO 17025. Що це означає для нас? Це означає, що якщо раніше наші лабораторії атестувалися по лінії метрології, по лінії Міністерства охорони здоров'я України, то на сьогодні це якби міжнародні вимоги. І ми атестовані ще з 2014 року, всі лабораторії обласного центру, і щорічно вони підтверджують свою відповідність цим вимогам. А лабораторії в інфекційних лікарнях, вони мають пройти верифікацію? Чи достатньо одній лабораторії цю верифікацію отримати? Ні, ця верифікація прописана. Спочатку ми, як регіональна лабораторія, визначена Національною референс-лабораторією, регіональною лабораторією, основною лабораторією в Харківській області, як і в кожній області України, визначені лабораторії обласних лабораторних центрів. В подальшому лабораторії інфекційних лікарень у нас, аналогічно, як ми верифікувалися в Києві, інфекційні лікарні верифікуються в нашій лабораторії. Вони вже пройшли цей процес? Чи в процесі. В процесі. А скільки ще чекати? Небагато. Ну, ми розуміємо, це тиждень, це два, це скільки часу? Я думаю, тиждень-два. Вони по-різному. Дитячі і дорослі. Да, швидше, да. Швидше доросла. Швидше доросла, да. Що верифікація? Це прискорює встановлення діагнозу, чи що вона дає пацієнтам, власне? Верифікація? Верифікація в лабораторії. Саме той факт, що ми на сьогодні самостійно проводимо дослідження. Ми тепер не чекаємо підтвердження в Києві, не це чекаємо, відбувається ми самостійно швидше. Проводимо, і діагноз встановлюється після отримання підтвердження лабораторно, саме методом полімеразно-ланцюгової реакції, який вважається золотим методом діагностики. Ви сказали, що дослідили близько 1200 зразків, да, зробили близько, да, тисячі. Да, наскільки це взагалі навантаження для вашої лабораторії, для ваших працівників звичне, незвичне, велике? Як зараз ви працюєте? Чи справляєтеся ви зараз з тим потоком, що йде? Ми справляємося тільки тому, що наші фахівці дуже відповідально ставляться до своєї роботи і розуміють свою професію і цей час, в якому ми всі знаходимося на сьогодні, працюють з великим перенавантаженням. Працюють по 12, буває 14 годин, по-різному. Вихідні працювали дні, вихідні також? Дні, працювали і 18-го, і 19-го, і 20-го. Тобто на Великдень, вихідні дні? Да, за що я їм дуже вдячна. За вашою сьогоднішньою ранковою інформацією, на дослідженні перебувало 99 підозр. Скільки потрібно днів, щоб ці підозри перетворилися або на спростовані, або підтверджені випадки? Справа в тому, що один негативний результат на ковід
Точно так же, як і один позитивний результат на групу гострих респіраторних інфекцій, це не підтверджує того, що у хворого немає COVID-19. Система наступна. Обов'язково лікар по клінічним ознакам слідкує за пацієнтом. І плюс до цього обов'язково двократне підтвердження методом ПЛР, щоб вони були негативні. Тоді лікар приймає рішення змінити діагноз, виписується з лікарні хворий і змінюється екстрене повідомлення уже не з підозри, а він переходить в розряд, які одужали. На сьогодні у нас таких 7 осіб. Це мова йде про тих людей, які були хворі, і так підтверджується їхнє одужання, так? Так. Дворазово да, ПЛР. Дослідження. А якщо до вас поступає, надходить зразок підозрілий. Пацієнта просто підозрілий, яким чином він негативний, також двічі має підтвердитися? Також двічі має підтвердитись. Скільки це потребує часу? А це залежить від його клінічних ознак. Рекомендується на 3-5 добу повторити дослідження. Оскільки, можливо, коли, якщо в нього є клінічні ознаки, і лікар сімейний чи лікар в стаціонарі підозрює все ж таки, не дивлячись на перший негативний результат методом полімеразно-ланцюгової реакції, клініка говорить про те, що треба далі досліджувати цю людину. У нас були такі випадки. Ви тоді раніше берете, чи трохи навпаки чекаєте довше, щоб отримати більш впевнений результат? Коли є клінічна картина? Вірус має здатність накопичуватися в верхніх дихальних шляхах. Можливо, коли перший день захворювання було віруса недостатньо і діагностика показала негативний результат. Можливо, через декілька днів вірус накопичиться і результат буде позитивним. Також вірус має таку здатність з плином часу осідати нижче по дихальним шляхам. І були у нас такі випадки, коли перший результат був негативний, де бралися змиви з носоглотки, а далі з плином часу взяли мокроту, і вона показала позитив. І про ті, знову ж таки, 99 підозр це зараз. Чи є, за вашим спостереженням, накопичення підозр, які перебувають на розгляді, оскільки вони потребують дворазового щонайменше перевірки? Да. Чи є накопичення підозр? Чи ви рівномірно переробляєте отриманий матеріал, якщо можна так казати, зараз? Ну, на це вплинути неможливо. Ні, я розумію. Просто наскільки вистачає потужностей зараз лабораторії для того, щоб не захлинулася ваша лабораторія? Скільки ще може бути підозр для того, щоб ви впоралися? Ви вже говорите, що працюють ваші співробітники. Ну, підозри ж вони кожний день поступають порціями. Ми працюємо, ми не йдемо додому, щоб у нас був завал доставлених зразків біоматеріалів. Тобто зростає кількість підозр, тому що більше досліджень, не тому, що ви не встигаєте за добу зробити? Можливо, так. Ні, просто вам вже, мабуть, краще відомо, чи встигаєте ви за добу обробити весь матеріал? Ми встигаємо, так. 7 квітня на своїх сторінках у соцмережах харківський міський голова Геннадій Кернес повідомив, що у Харкові обладнають міську лабораторію, щоб самотужки робити дослідження, зокрема на коронавірус, ПЛР-дослідження. Він тоді сказав, я процитую його повідомлення, сьогодні така лабораторія є у 22-й інфекційній лікарні в обласному підпорядкуванні, ми залежимо від них, тому що ПЛР-машини є тільки в них або в приватних клініках. Ми будемо робити свою лабораторію, щоб вона працювала на Харків і харків'ян, йдеться у повідомленні. Що ви думаєте, чи є необхідність місту робити свою клініку, свою лабораторію? Що це, в принципі, чи є така необхідність зараз, те, що ви бачите?
Я не можу коментувати мера міста Харкова. Я вас як фахівця запитую. Да. От якщо ви керівник лабораторного центру, ще одна лабораторія, яка може робити ПЛР-тестування, чи вона є у ній необхідність, чи достатньо тих лабораторій, що є в інфекційних лікарнях і у вашому лабораторному центрі? І приватних. І приватних. Ви вважаєте, що достатньо? Я вважаю, достатньо. А якщо навіть така лабораторія буде створена, комунальна, у місті Харкові, вона буде підпорядковуватися вашому лабораторному центру? Ні, звичайно. Це вона буде? Не буде підпорядковувати. По своїй лінії. Да. Про кількість тестів, що у вас є, чи скільки у вас зараз ще тест-систем, на яку кількість пацієнтів у вас ще вистачає, і як у вас з отриманням тестів? На сьогоднішній день ми повністю забезпечені тест-системами, наборами для виділення, розхідними матеріалами. Проблеми у нас немає на сьогодні. Ну, на сьогодні десь залишилось на 16 тисяч досліджень. Тобто 1200 провели і ще на 16 тисяч у вас залишається. Чому одне запитання, яке часто журналісти ставлять, чому на вихідні зменшується кількість досліджень? Це з чим пов'язано? З доставкою матеріалу. Тобто можливо, це не тому, що ви перериваєтеся, це ні, якраз ми працювали, з медичної сторони. Да, ми працювали всі три дні – субота, неділя, понеділок. В неділю багато було виявлено у нас. 7, мабуть. А в понеділок – 1. Це тому, що до вас надходить менше матеріалу. А якщо у п'ятницю, це останній робочий день, коли люди, наприклад, звертаються до лікаря, і коли ви отримуєте результат, щоб сказати, що це там позитивний або негативний, скільки днів проходить між забиранням аналізу і встановленням результату? Це залежить від часу доставки матеріалу, чи зранку, чи ввечері. Якщо зранку доставили матеріал, в цей же день можливо отримати результат дослідження. Дослідження проходить 5-6 годин. Тобто немає такої затримки на 3-4 дні, навіть якщо це негативний, який потрібно підтвердити? Ні, ми ж даємо результат оцього дослідження. Він проведений, він негативний. І позитивний, і негативний – це також результати досліджень. Як в такому ще режимі довго зможуть працювати ваші працівники? У нас от продовжили карантин до 11 травня, тобто ми розуміємо, що навряд чи спад буде до 11 травня. Що говорять ваші працівники, як працюють? Тяжко. Тяжко. Але ж працюють. Крім лабораторних працівників, у нас ще на передовій епідеміологи, які розслідують, дезінфектори, лікарі-дезінфектологи. У нас працюють на санітарно-карантинних пунктах Гоптівка, епідеміологи цілодобово. Працювали в аеропорту Харків цілодобово. На сьогодні аеропорт закритий, фахівці допомагають епідеміологам оперативним. Мої фахівці були першими, коли зустрічали з уханнями літак. Мої працівники працювали і чергували по два дні, по дві доби в Нових Санжарах в обсервації. Медикам обіцяють доплати. Що обіцяють доплати вам? Нам також обіцяють, але немає на сьогодні ні механізму, ні якого іншого документа, гроші не надходили. Але ж наказ Міністерства охорони здоров'я є. І наші професії всі включені. І вірусологи, і бактеріологи, і лікарі-епідеміологи, і помічники лікарів-епідеміологів. По максимуму всі професії внесені. Про роботу лабораторного центру, Харківського обласного лабораторного центру, говорила з його керівницею Любов Махотою, виконувачкою обов'язків головного санітарного лікаря Харківщини. Дякую вам. Дякую вам. Дякую нашим глядачам. Бережіть себе, не хворійте.